Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. Слідчі затримали 21-річного водія «Опель Вектра», учасника дорожньо-транспортної пригоди в Арбузинському районі. Миколаївські академії дитячої творчості харчуються за системою «Шведський стіл». В Ольшанській об'єднаній територіальній громаді відкрили центр надання адміністративних послуг. Поліція у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України затримала 21-річного водія «Опель Вектра», учасника дорожньо-транспортної пригоди в Арбузинському районі. Сьогодні його виписали з лікарні. Інформацію підтвердила речниця Національної поліції Олена Бережна. Слідчі затримали водія, який скоїв дорожньо-транспортну пригоду з 4 загиблими в Арбузинському районі в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Нагадаємо, вчора, 14 жовтня, близько 19:30, на автодорозі Благовіщенський Миколаїв в Арбузинському районі сталося ДТП за участі автомобілів «Москвич» та «Опель Вектра». Внаслідок здійснення транспортних засобів загинуло 4 людей, серед яких малолітня дитина та 6 зазнали травмувань. За вказаним фактом триває розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть кількох осіб. Санкція вказаної статті передбачає обмеження або позбавлення волі на срок від 5 до 10 років. Наразі 21-річного водія «Опель Вектра» слідчі затримали в порядку статті 208 КПК України і найближчим часом суд обиратиме йому міру запобіжного заходу. В Южноукраїнській міській лікарні залишається 5 травмованих у цій аварії, 3 дорослих та 2 дітей. 5-річна дівчина перебуває у вкрай важкому стані. Про це повідомила Віра Шикерська, заступниця головного лікаря з лікувальної роботи. Дитина надійшла в стані клінічної смерті, ми її реанімували. Зараз ось її тримаємо на підтримуючій терапії. Тому розраховувати на успішний результат не доводиться. Шанси вкрай малі. Трирічна дівчина знаходиться у дитячому відділенні Южноукраїнської міської лікарні. Її стан оцінюють як середньої важкості. Самочувствие относительно удовлетворительное. Є травма лица, травма зубов, ссадини, осмотр невропатологом, діагноз сотрясения головного мозга, назначено соответствующее лечение. В плані осмотр окуліста, глазне дно. Нагадаємо, вчора, 14 жовтня, близько 19:30 на автодорозі Благовіщенське Миколаїв в Арбузинському районі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Москвич» та «Опель Вектра». Внаслідок зіткнення автомобілів 48-річний водій «Москвича» та двоє його пасажирів, чоловік та 10-річна дівчинка, а також пасажирка «Опель» загинули. 6 людей отримали травми. Зараз 21-річного водія «Опель Вектра» слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. І найближчим часом суд обиратиме йому міру запобіжного заходу. У Миколаєві від сьогодні розпочався опалювальний сезон для об'єктів соціальної сфери та тільки за заявкою. Про це повідомили заступники Миколаївського міського голови Юрій Степанець та Олександр Омельчук на апаратній нараді. По соціалці в нас, в принципі, все відпрацьовано. Залишається тільки 71-й садок. Він на стадії завершення. На погодженні проєкт по установці вузла обліку з системами дистанційними передачі даних. Питання на контролі займаємось. В іншому проблем немає. Від сьогодні у нас офіційно розпочинається опалювальний сезон, але за заявками соціальної сфери. Що стосується житлового фонду, то з 1426 систем 1418 вже готові до пуску тепла. Цього тижня всі підготовчі роботи, пов'язані з початком опалювального сезону, мають бути завершені, сказав заступник міського голови Юрій Степанець. Опалювальний сезон в житлових будинках почнеться тоді, коли протягом 3 діб середня температура повітря буде нижче 8 градусів. За словами провідного синоптика Миколаївського обласного гідрометцентру Романа Мурмила, найближчими днями різкого зменшення температури не передбачається.
Тобто найближчі 5-7 днів триватиме погода так званого бабиного літа з малохмарним небом, ранковими туманами і слабким вітром. Єдине, що кожного дня температура, особливо денна, буде знижуватися на 1-2 градуси. Якщо сьогодні у нас більше 20 градусів, то поступово вже до 21-22 числа вже буде не вище 20 градусів тепла в день. А нічні температури становитимуть 5-11 градусів тепла. За системою «Шведський стіл» харчуються діти в Миколаївській академії дитячої творчості. Це перша школа у Миколаївській області, у якій замінили традиційну роздаткову систему харчування на нову. Віра Фісун навчається у 9 класі. В їдальні зазвичай обідає. На обід витрачає 20 гривень. Говорить, нова система харчування подобається. Мені подобається нова система харчування, тим, що можна як і самим собі накладувати їжу, так і вибирати щось. У нас дуже великий асортимент. Мені дуже подобаються нові сирники з сметаною. Сирники стоять 8 гривень, сік у стакані стоїть 5 гривень. Я це купляю і також можу ще купити якусь булочку, косичку або плюшку. Меню розробляли близько місяця, проводили опитування серед дітей та батьків. Шеф-кухарка Наталя Кармалова розповідає, які побажання виконали і що внесли в перелік. Ми зараз готуємо все. І овочі припущені завдяки духовці, що нам поставили. Картоплю робимо і варено, і картопляне пюре. Ну, різноманітно. І рис з овочами, і капуста тушкована, і рагу овочеве. Ось зараз осінь, і все йде ближче до овочів. Від сьогоднішнього дня вінегрет дозволили салати овочеві почали готувати. Сирники робимо і запіканки робимо. Ну, намагаємось урізноманітнити меню. Ось яблучка печені, соки, компот, чай у нас гарячий є, кавовий напій. Нагрівається 3 поверхні у нас, і виходить, що цілий день у нас гаряча їжа. 15-річна Златослава Осипова обідає у їдальні. Також купує перекус. Розповідає про зміни в меню. У нас змінилося меню харчування, додалися дуже багато салатів, олів'є, воно, до речі, дуже смачне. Також додалися не тільки готові страви, наприклад, як пюре, сосиски, але ще її можна купувати звичайний сок, воду та кексики, які не тільки готують, але ще можна привозити. Щодня меню змінюється. Розробляють його кухарі, затверджує директор школи. Середня ціна обіду – 15 гривень. Якщо, допустимо, взяти котлетку, картоплю, салатик, компот і хліб – це з пюрешкою 15 гривень. Розрахуватися в їдальні можна як готівкою, так і банківською карткою. Тут працює 2 термінали. Людмила Головчак викладає в початковій школі основи театрального мистецтва. Її дочка навчається в цій школі в 7 класі. Говорить, безготівковий розрахунок є зручним. Дитина помила ручки при вході в їдальню, зайшла і може в руках тримати просто карточку, якою розрахуватися за саме харчування. Тобто не треба брати в руки гроші, а просто виделочка і смачна, корисна, поживна їжа. На реалізацію проєкту витратили 300 тисяч гривень. З міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Щомісяця батьки учнів здають по 160 гривень до громадського об'єднання «Золотий лелека». З цих грошей 200 тисяч гривень витратили на ремонт та закупівлю обладнання для їдальні. Вчителі, батьки готували дизайн їдальні, працювали з виробниками нашого обладнання, тому що обладнання італійське, а збирали його в місті Харкові. Вчителі наші замість відпустки робили дизайн, ми тут все різали, кромсили, рушили, і батьки допомагали. Поміняли ми кришки столів, із старих парт були обладнані, були сідальні, зробили барні стойки для старшокласників. Тобто школа потужна, школа 1200 місць навчальних, плюс коледж, плюс вчителі, а їдальня тільки до 200, то нам дуже тісно, звичайно. Ми робили таким чином, щоб кожен куточок був корисний. Ну і так переробили, начебто непогано. Перші-четверті класи харчуються за рахунок держави, безкоштовно. Якщо дитина хоче додатково, вона приходить, себе обирає і через карту юніора розраховується на касі. П'яті-одинадцяті класи харчуються за вибором.
Нагадаємо, систему шведського столу Миколаївській академії дитячої творчості впровадили 1 вересня поточного року. Протягом місяця розробляли меню. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. В Ольшанській об'єднаній територіальній громаді у селищі Ольшанське відкрили центр надання адміністративних послуг. Раніше жителям Ольшанської об'єднаної територіальної громади доводилося їздити до центру у мікрорайоні Варварівка. Долали 35 кілометрів. 55-річна Ірина Єніна 33 роки живе в Ольшанському. Працює у відділі освіти. Вже скористалася послугами ЦНАПу. Розповіла про переваги. Доводилося їздити і у місто Миколаїв, і в Варварівку зверталися до ЦНАПу. Але от розумієте, то однієї довідки не вистачає, то якась неправильна кома не там стоїть, де треба, там чи якась буква не та. І доводилося кілька разів вертатися. Це дуже незручно. Це дратує. Особливо коли ми зверталися в міський ЦНАП, який на Адміральській, то там треба записуватися за 2 тижні. Потім ти себе підганяєш під той час, на який ти записався. Дуже незручно, адже життя вносить корективи. А тут у нас все на місці, ми дуже раді. У ЦНАПі надають близько 70 безкоштовних послуг. Платними є ті, що стосуються реєстрації нерухомості чи бізнесу. В центрі працюють 5 співробітниць. Попередньо вони пройшли навчання. 3 етапи було навчання, тиждень ми навчалися. У нас в селищній раді приїздили до нас спеціалісти і навчали нас. Як знімати з реєстрації, як реєструвати, які довідки ми повинні видавати, що ми не повинні робити, як ми повинні спілкуватися з громадянами, режим роботи наш. На реалізацію проєкту Центру надання адміністративних послуг знадобився рік. Близько 500 000 гривень на обладнання надала програма «Юліт з Європою». Та ж оргтехніка, ті ж комп'ютери, ті ж, що ж тут ви бачите, все це. Селищна рада виділила приблизно десь 300 тисяч. Це у нас виходить сюди ремонт цього приміщення, тому що воно було взагалі, будемо перебудова трошки, тому що по вимогам треба було зробити общу залу, ми тут перестінки обирали. Плюс ми рішотки на окна візді поставили по всьому цьому будинку 1-го поверху, тому що все ж таки дорогостоюче обладнання. От. І плюс, що нам дала 190 тисяч обласна державна адміністрація, це на парковку, на оце все то, що тут переді зроблено. Центр облаштували під потреби людей з інвалідністю. У нас є пандус. Крім цього, ну, тут нема ніде, ви, якщо бачите, нема ніяких ступенек. І крім іще цього, у нас туалет також приспособлений, там є поручень, спеціально відкриваються дверці, і там у нас навіть ознакування, що це для людей з інвалідністю. Центр надає послуги з 1 жовтня. За 2 тижні співробітники ЦНАПу видали 162 довідки та оформили 60 субсидій. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. У Миколаєві триває кампанія з вакцинації населення. Першими щеплення робили медичним працівникам. Їх вакциновано понад 1000. Як це відбувається для містян, бачили наші кореспонденти. Жителька Миколаєва Марія Попова розповідає, щеплення проти грипу робить щороку і до того, як починає зростати кількість хворих. Вакцинуюся з 17 років. Намагаюся вакцинуватися кожного року, бо знаю, що це захищає мене від ускладнень під час епідемії грипу. Одного разу хворіла на грип і знаю, власне, що це таке. Більше хворіти не хочу, тому намагаюся вакцинуватися і захищати себе та свою родину. Придбавши в аптеці вакцину, для охочих зробити щеплення процедура наступна. Аптечний працівник видає холодильник. В нього вкладають хладоелементи, кладуть туди ампулу з вакциною. Обов'язково видають чек та сертифікат. З цими документами пацієнт приходить у пункт щеплення. Йому медсестра робить маніпуляцію. Вакцину можна придбати в аптеках, вартість приблизно 300 гривень. Щеплення роблять в будь-якій лікарні, говорить сімейний лікар, терапевт Арсен Мовсесян. Він приходить, ми його маємо подивитись, чи стан його здоров'я дозволяє вакцинуватись. Там проводимо огляд, і якщо стан здоров'я дозволяє вакцинуватись, ми його направляємо до пункту щеплення. В кожній сімейній амбулаторії там є свій пункт щеплення.
Кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції зростає відповідно до сезонних показників, говорить начальниця управління охорони здоров'я Ірина Шамрай. Але станом на 15 жовтня школи, дитячі садки працюють у штатному режимі. Сьогодні ще захворювань на грип не зареєстровано. Реєструється підвищення сезонної захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, що абсолютно для цього часу притаманно. Тому зараз діти пішли в школу, в дитячі садки, закінчилися канікули, розпочався навчальний процес, тому дійсно скупчення в колективах відбувається, тому і підвищується захворюваність. Зараз ми реєструємо тільки підвищення гострих вірусних захворювань. Грипа поки що немає, як такого, навіть по клінічним ознакам. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Бажаю гарного вечора. На все добре.